8 років за шахрайство у сфері інтернет-торгівлі. 30-річний мешканець Прилуцького району ошукав довірливих громадян на кругленьку суму. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції разом із оперативниками карного розшуку головного управління Національної поліції в Чернігівській області спільно з кіберполіцією під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури викрили шахрая, який встиг ошукати 8 громадян із різних областей України на суму понад 100 тисяч гривень. Тривало досудове розслідування, в ході якого правоохоронці встановили. 30-річний мешканець Прилуцького району налагодив шахрайську схему та заснував інтернет-сайт, де довірливі клієнти зв'язувалися із продавцем і замовляли товар. Саме на цьому сайті чоловік здійснював продаж побутової, комп'ютерної техніки та мобільних телефонів. Схему виманювання грошей аферист продумав до дрібниць. Щоб привернути увагу покупців, аферист пропонував товар за заниженими цінами. Зловмисник вимагав від довірливих громадян повну предоплату за обраний товар. Проте після надходження грошей на банківську картку шахрай відправляв замовникам уживаний товар замість нового або взагалі припиняв виходити на зв'язок та блокував клієнтів. В ході санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного поліцейські вилучили банківські та сім-картки, кілька смартфонів, комп'ютерну техніку, інші речові докази. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. За такі шахрайські дії закон передбачає покарання до 8 років позбавлення волі.